І відео глядачів каналу Миколаїв, це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна, і як завжди, по середах ми присвячуємо наш прямий ефір темі юридичним питанням присвячуємо. Ми працюємо в прямому ефірі і зараз будемо, власне, спілкуватися з питань реформи органів юстиції, а, зокрема, реформування Державної виконавчої служби. Телефон прямого ефіру 76-92-42, і я представляю нашого гостя Олена Ткаченко, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції. Вітаю вас, пані Олена, в нашій студії. Дякую, що ви сьогодні з нами і спілкуєтеся зі мною, з нашими глядачами. Я сподіваюся, будуть телефонні дзвінки стосовно роботи Державної виконавчої служби, зокрема, її реформування. Власне, на якому етапі сьогодні зараз знаходиться ця реформа? Ну, з 5 жовтня 2016 року в Україні набрали законної сили закон України про виконавче провадження та про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень та рішень інших органів. Ці законодавчі акти ухвалені Верховною Радою України 2 червня, але, як вже сказала, 5 жовтня вони вступили в силу. Ці акти запроваджують в Україні змішану систему судового виконання рішень та інших рішень, зокрема, інститут приватних виконавців, де визнає їх правовий статус, що хто такий виконавець, що він буде робити, як він буде працювати в Україні, його обов'язки, повноваження, його роботи. Це тобто, власне, примусове виконання судових рішень будуть паралельно з державними виконавцями виконувати і приватні. Так, так. Чи можна сьогодні говорити про певну кількість в нашій області? Ні, ця кількість ще не визначена, яка буде, тобто законом не передбачено. Взагалі приватний виконавець – це такий довгий етап щодо… І хто такий взагалі приватний виконавець? Давайте на цьому зупинимося, щоб наші глядачі розуміли. Так, давайте я вам розкажу, хто такий приватний виконавець. Стаття 16 закону України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень та інших рішень та інших органів, дає визначення поняття приватні виконавці. Це громадян України, який уповноважений державою здійснювати діяльність примусового виконання рішень і порядок встановлено в порядку встановлених законом. Ви знаєте, дуже приватні виконавці – це є суб'єкти незалежної професійної діяльності, до яких є низка вимог, встановлених законом. Це повинен бути громадянин України, вік не молодше 25 років, вища юридична освіта, ступінь магістра, володіння державною мовою, стаж роботи у галузі права, строк отримання диплома магістра не менше 2 років, складання кваліфікаційного іспиту. Особа, яка хоче стати приватним виконавцем, взагалі повинна пройти навчання та стажування, загальний строк який не повинен перевищувати 3 місяців. Відносно того, що та приватні виконавці не можуть бути, зокрема, особи, які вчинили корупційне правопорушення або правопорушення пов'язане з корупцією протягом 3 років з дня вчинення, звільнені з посади судді, прокурора, працівників правоохоронних органів та з державної служби або служби в органах місцевого самоврядування. Теж визначений строк протягом 3 років з дня звільнення у зв'язку з притягненням до дисциплінарної відповідальності, визнання судом особа обмеженою цивільної дієздатності або недієздатна особа, якщо ця особа не має не знято або не погашено встановленому законом порядку судимість, які за порушення вимог законодавства анульовано свідоцтво про право на заняття адвокатською, нотаріальною діяльністю арбітражно керуючого протягом 3 років з дня її звільнення. До приватних виконавців також застосовуються певні вимоги щодо державного службовця. Ці приватні виконавці під час дійснення своєї діяльності не можуть займатися іншою оплачуваною, крім викладацькою, науковою, творчою діяльністю, діяльності арбітражно-керуючого, розпорядника майна, керуючого санаціями, ліквідатором, інструкторською та суддівською практики і спорту та роботи в органах асоціації приватних
Як бачимо, такий суттєвий перелік вимог, власне, до... А де мають пройти стажування? Ви сказали, що одна з вимог – це пройти стажування. Власне, де? Стажування буде проходити в управлінні. Вони будуть направлятися до управління Державної виконавчої служби, а начальник управління буде приймати рішення відносно стажування, в якому чи відділі, чи він залишиться в управлінні, буде проходити там стажування. Uh-huh. Тобто в такому випадку. Uh-huh. Щоб наші глядачі, можливо, хто буде бажати взяти участь або у цьому відборі, або конкурсі, я не знаю правильно як сказати. Конкурс. Це буде конкурс, так? Це буде написання певних заяв. Вимоги до цього є? Куди звертатися, можливо? Є, я, це, ви знаєте, приватні виконавці, вони взагалі будуть підзвітні Міністерству юстиції України. І що стосується як особи, яка хоче стати приватним виконавцем, більш деталізована ця інформація, куди звернутися, як, де пройти навчання, що необхідно для того, щоб піти на навчання, це вам необхідно, uh-huh. це необхідно буде людині звернутися до Міністерства юстиції України. Я думаю, що у нас офіційному сайті Міністерства юстиції ця інформація, вона більш детально розписана і більш детально вивчена там. Uh-huh. А хто і як буде контролювати приватних виконавців? Як вже я і сказала, приватні виконавці будуть підзвітні Міністерству юстиції України, контролюватимуть їхню роботу також два спеціальних органи. Це буде кваліфікаційна комісія приватних виконавців, яка проводитиме відбір бажаючих стати виконавцями, та дисциплінарна комісія приватних виконавців, яка буде керуватиме їхню професійну діяльність. Да, на початку етапу дисциплінарну комісію складатимуть вона тільки з представників Міністерства юстиції України. Але в майбутньому до її складу увійдуть представники саморегулюючих органів, це Рада приватних виконавців, і один представник від Ради суддів. За законом Міністерства юстиції України вона зупиняє та припиняє право на здійснення діяльності приватного виконавця. Це якомусь порушення, де якщо якесь? Да, так, звичайно. Це визначено в законі України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень та інших органів. Там чітко визначено, відносно чого, коли угу. особа може її діяльність може бути припинена або призупинена. Це визначено законом. Також закон передбачає створення єдиного реєстру приватних виконавців України, куди будуть внесені всі дані про приватних виконавців, які пройшли відповідний відбір і отримали ліцензію на діяльність від Міністерства юстиції України. Та в тому числі відомості про офіс, де будуть знаходитись, де вони будуть вести свою діяльність, да, та страхове зобов'язання приватного виконавця. Це один із таких є великих вимог відносно офісу та страхового зобов'язання. Тобто не тільки бажання, освіту, досвід мати певне, а треба і... Ще дуже велика вимога. Тому вимоги стоять перед особою, яка хоче стати приватним. Це мати офіс, приміщення і техніку, так, звичайно. Так, да? Звичайно. Також туди буде ще, я хочу сказати, про єдиний реєстр приватних виконавців України. Це те, що туди будуть вноситись також відомості про дисциплінарне порушення стягнення приватних виконавців. Про призупинення чи припинення uh-huh. діяльності. Єдиний реєстр буде працювати у вільному доступі на офіційному сайті Міністерства юстиції, вибачте, безкоштовно. В будь-який час може особа зайти, подивитись, де знаходиться, де веде під свою діяльність приватний виконавець, і до неї uh-huh. завітати з виконавчим документом і пред'явити на виконання. Ви сказали про базу даних приватних виконавців, але приватні виконавці будуть володіти базою даних про мешканців, громадян в судових рішеннях на рівні з державними виконавцями. Звичайно, так, звичайно. Розумію? А взагалі порядок виконання. Виконання судових рішень та інших рішень для державного виконавця, для приватного виконавця, вони
вони рівні. Це все, що передбачено законом України про виконавче провадження. Ви знаєте, оскарження дії чи бездіяльність приватного виконавця також може бути в судовому порядку, як і державного виконавця. Тобто, так. Це не такі особи, які ж взагалі не... Недоторкання, через суд, да, все. Хто і скільки платитиме приватним виконавцям? Ви знаєте, за вчинення виконавчих дій приватному виконавцю сплачується винагорода. Винагорода приватного виконавця складається з основної та додаткової. Основна винагорода приватного виконавця може бути у вигляді фіксованої суми, тобто це у разі виконання рішень немайнового характеру, та відсоткова сума, що підлягає стягненню, або вартість майна, що підлягає передачі за виконавчому документу. Розмір основної винагороди приватного виконавця встановлюється Кабінетом міністрів України. Угу. Тобто це якась фіксована сума. Це не приватна ініціатива в даному випадку, так? Ні. Основна винагорода приватного виконавця встановлюється у відсотках, стягується з боржника разом із сумою, що підлягає стягненню за виконавчим документом. Тобто приватний виконавець протягом 3 робочих днів з моменту відкриття виконавчого провадження ознайомлює сторони виконавчого провадження з розрахунком основної винагороди, куди кошти він потратив на виконання та роз'яснює їм порядок сплати та стягнення основної винагороди приватного виконавця. Повна підзвітність, так? Повна підзвітність, звичайно. Угодою між приватним виконавцем та стягувачем може бути передбачено додаткове авансування витрат виконавчого провадження та додаткова винагорода приватного виконавця. За погодженням із стягувачем, додаткова винагорода приватного виконавця може сплачуватися на протягом усього строку вчинення виконавчого провадження повністю або частково. Тобто не обов'язково зараз та цей час необхідно сплатити. Приватному виконавцю забороняється укладати угоду в межах зміни розміру основної винагороди. Як вже я сказала, вона визначена Кабінетом міністрів України. Да? А розмір і види витрат виконавчого провадження визначені Міністерством юстиції України. Вони затверджені. А з метою забезпечення проведення виконавчих дій приватний виконавець за угоду із стягувачем може здійснювати додаткові витрати на виконання виконавчого провадження, крім тих, що визначені Міністерством юстиції України, є відповідний наказ. Да? Стягнути з боржника додаткову винагороду або додаткові кошти на додаткові витрати, крім визначених Міністерством юстиції України, не допускається і забороняється. Тобто таким чином законодавець хоче уникнути в діяльності, заклав такі підвалини, аби уникнути корупційної складової, звичайно, наскільки я розумію. Звичайно, так? Да. Саме цей механізм і прописаний в законі. Де можна знайти інформацію про місце знаходження приватних виконавців? Ну, взагалі, до початку здійснення діяльності приватний виконавець зобов'язаний організувати офіс в межах виконавчого округу. Так, про це ми вже сказали нашим глядачам. Офіс приватного виконавця повинен бути забезпечений належні умови для здійснення діяльності приватного виконавця, для здійснення прийому відвідувачів, для збереження у тому числі у сейфі документів, печатків, штампів, товарно-матеріальних цінностей, архіву приватного виконавця, збереження професійної таємниці та бути захищеним від несанкціонованого проникнення. В єдиному реєстрі, як я вже зазначала, буде міститись інформація про офіс. Що ж це за інформація про офіс? Це, по-перше, його поштова адреса, де знаходиться номер телефону, номер факсу, адреса електронної пошти та номер мобільного телефону приватного виконавця. У разі здійснення в одному офісі діяльність двох або більшість приватних виконавців, офіс приватного виконавця повинен забезпечувати можливість здійснювати кожним приватним виконавцем своєю діяльністю одночасно, окремо незалежно від іншого приватного виконавця, у тому числі забезпечувати окреме зберігання документів, тих печаток, штампів, товарно-матеріалів
матеріальних цінностей, діловодства та архіву кожного приватного виконавця. Понятно. Ну, зараз давайте таке питання, власне, що може, а чого не може, що не може виконувати приватний виконавець, адже навіть на етапі обговорення цього законопроекту, який, нагадаю, діє з червня, були такі думки в суспільстві, серед громадських діячів, діячів, політичних діячів, що це, власне, створюється, ну, такий інститут колекторів, так? Правда, неправда, порівняння. Тобто, що може, згідно з законом, має право виконавець державний і чого він не має права робити? Взагалі, приватний виконавець виконує усі категорії рішень, є крім. Судових рішень, так? Взагалі рішень, не тільки судових, а інших, та рішень інших органів, посадових осіб, які уповноважені виконувати, виносити. Це державне, які, давайте назвемо, власне. Це державне, колись це були органи ДАІ, на сьогоднішній день це національна, це поліція, да, яка виносить також штрафи за адміністративне правопорушення. Ці рішення виконуються тільки органами державної виконавчої служби. Це стягнення і стягнення з підприємств на користь державу, це за пенсійне, на користь пенсійного фонду, на користь державної фіскальної служби. Тобто їх дуже багато. Угу. Тобто є органи, які мають виносити в їх внутрішніх положеннях, якщо вони, у них наявні повноваження для винесення виконавчих документів, які в подальшому виконуються органами державної виконавчої служби. Я звертаю вашу увагу, що всі документи, що стягне на користь держави або з держави, здійснюються лише органами державної виконавчої служби. То приватним виконавцям не виконуються такі рішення. Також приватними виконавцями не виконується рішення про відібрання або передавання дитини, встановлено побачення з нею, або усунення перешкод у побаченні з дитиною. Рішення, за якими, як вже я зазначала, боржником є держава, державні органи, Національний банк України, органи місцевого самоврядування, посадові особи, державні та комунальні підприємства, установи, організації, юридичні особи, частка держави у статутному капіталі, яких перевищує 25%, які фінансуються виключно за кошти державного або місцевого бюджету. Рішення, за якими боржник є юридичною особою, але примусова реалізація майна якої забороняється відповідно до закону. Да? Рішення, за якими стягувачем є держава та державні органи. Рішення адміністративне. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Давайте зараз послухаємо глядача, а далі продовжимо. Ми вас слухаємо. Доброго дня. З чим зв'язано те, що поки дається 3 роки на розміщення долгов должником. Вот подали нам, подсудили, в исполнительную службу мы не обратились. Прошло 3 года. Теперь, конечно, как бы это за 3 года этих, ну, долг не взыскает, не взыщет будет. Почему 3 года? Почему не, вот, не было возможности ни физической, ни юридической, никакой? Дякуємо. Я не почула. 3 роки ви не пред'являли ли виконавчий документ, чи не виконували його? Можете дати пояснення? Ні, ми цьому должнику нічого не пред'являли, тому що не було, я ж говорю, фізичної і юридичної можливості, хоча чоловік должен. Чому от після 3 років, зараз вже пройшло 5 років, допустим, зараз я можу к нему, от по тому суду, як ми відсудили, чому я не можу цей исполнительный лист как бы возобновити, не обращаясь уже в суд? Я правильно объясняю, или как, или нет? Почему 3 года дается всего? Дякую, Мана. Я зрозумів запитання. Я зрозуміла. А у вас є рішення суду про стягнення заборгованості з особи, фізичної або юридичної,
Але даний виконавчий документ не був пред'явлений на протязі 3 років, те, що передбачено законом. Якщо виконавчий документ не пред'явлений на протязі 3 років, він не може бути повторно, він не може бути пред'явлений. Це передбачено законом України про виконавче провадження. Але при цьому дається право стягувачу звернутися до суду і відновити даний виконавчий документ на пропущення строків пред'явлення його до органів виконавчої тобто служби. Тобто так прописано в законі, так, це наскільки передбачено я розумію? Законом, да. Це не якась там прихить державного виконавця, ну на сьогоднішній день ще державного виконавця, що він просто не хоче виконувати це рішення. Тому що є вимоги до закону, що якщо на протязі 3 років не пред'явлений виконавчий документ, він повинен повернути цей виконавчий документ стягувачу без виконання. Угу. Тобто це в такому. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, інститут приватних виконавців, наскільки я розумію, він був опробований до впровадження в Україні, був опробований в інших країнах, так? Угу. Які результати цього випробування? Чому Україна взяла за приклад цей інститут? Ну, я наскільки моя особиста думка і аналізуючи діяльність інших європейських держав, це дуже такий позитивний момент буде в роботі тих же державних виконавців. Чому? Та взагалі людей, у яких є рішення, і вони стоять перед... можуть вибирати на сьогоднішній день. Є конкуренція. Конкуренція, він має право подавати його до приватного виконавця чи до державного виконавця. І це дуже добре. І в іншому випадку те, що державний виконавець, у нього зменшиться це навантаження, яке сьогодні є у виконавців, воно дуже велике. Це дуже велика кількість виконавчих проваджень, яке приходить, особливо в місті. Це буває, що і по 1000, і по 1500 виконавчих листів приходить за місяць. Це може покращити показник виконання судових рішень, так? Взагалі, да. Тобто це надходження, яке перебуває на виконанні в органах державної виконавчої служби, така велика кількість виконавчих документів, їх якось деталізовано в повному обсязі своєчасно виконати, не завжди є на це час та термін виконання. Чи змінилися умови та порядок виконання судових рішень і рішень інших органів або посадових осіб? Звичайно, змінилися. Змінилися, тому що прийняті 2 нових закони, які вступили в силу з 5 жовтня, змінились строки виконання. Зараз передбачено як розумні строки виконання. Чому є порівняння? В законі, який діяв до 5 жовтня, визначав для рішень не майнового характеру. Це 2 місяці виконання, рішення майнового характеру – 6 місяців виконання. На сьогоднішній день цих строків немає. Тобто державний виконавець може виконувати поступово всі виконавчі провадження, да, і не нести за це відповідальність, чому він не в строки виконав ці рішення. Змінилася відповідальність за невиконання вимог державного виконавця. Вона дуже для боржника, вона дуже так суттєво змінилася. В не найкращу сторону для боржника. Також запроваджується єдиний реєстр боржників. Це дуже багато змін та в порядку виконання судових рішень та інших органів. Пані Олена, у нас залишається буквально 2 хвилинки ще. Хотіли ще торкнутися змін в законі України про виконавчі впровадження. Якщо можна, коротко, або перенесемо на наступний ефір, у нас буде тема
тема для спілкування з нашими глядачами. Я тільки такі один на декілька хвилин вам хочу донести до наших слухачів таку інформацію, що на сьогоднішній день встановлена плата за подання заяви про примусове виконання рішення, яка складається у 2% суми, що підлягає стягненню, за, але не більше 10 мінімальних розмірів заробітної плати, а за рішення майнового характеру у розмірі одного мінімального розміру заробітної плати боржника фізичної особи та в розмірі 2 мінімальних розмірів заробітної плати боржника юридичної особи. Що це має на увазі? Коли стягувач пред'являє на виконання виконавчий документ до заяви про примусове виконання рішення, він надає квитанцію про сплату авансового внеску у розмірі 2%, але, як я вже зазначила, не перевищує 10 мінімальних заробітних плат. Ці рахунки є на офіційному сайті Головного територіального управління юстиції, на сторінці управління Державної виконавчої служби у Фейсбуці, ці реквізити, коли необхідно сплатити. Я хочу звернути увагу ще слухачів, стягувачів, у кого є листи на руках, але вони їх ще не пред'явили до виконання. Стаття 26 Закону України про виконавче провадження передбачає звільнення стягувачів за рішенням. Тобто є рішення, за якими стягувач не сплачує авансовий внесок. Ознайомтесь з ними, щоб не виникало інших питань. В мене прийомний день щочетверга з 9 до 12, у кого є питання. Адреса в Миколаєві. Улиця Лягіна, 2, кабінет 309. Я запрошую, ми поспілкуємося, роз'яснимо громадянам. Дякую. Дякуємо вам за таку змістовну інформацію. Вона сьогодні торкалася реформування Державної виконавчої служби, створення Інституту приватних виконавців. І у нас в студії була Олена Ткаченко, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції. Дякую вам і дякую вам за увагу. На все добре.